під час воєнного стану не могли застосовувати норму щодо, ну, це вважалося якби крадіжка під час воєнного стану, як тяжкий злочин, не могли застосовувати умовне звільнення від відбування покарання, тому що в цілому ми з вами розуміємо, що крадіжки там на 300 гривень, це, вибачте мене, ковбаса там або, ну, пляшка горілки, тобто це або люди, в яких фізично немає можливості вижити, і вони там вимушені це, або це якісь алкоголіки. Ну і відправляти його в тюрму за 200 гривень, його тільки довести до відділку поліції в Бобіку буде коштувати для бюджету дорожче. Це було дуже дурна ідея, тому що у нас просто не піднімалися ставки дуже довгий період, і відповідно через прив'язку до неоподаткованих мінімумів була дуже, дуже низький поріг кримінальних правопорушень. Відповідно, було шалена кількість випадків, коли, знаєте, ну, люди, нормальні, адекватні люди, які десь несли в магазині, там жінка поклала собі якусь палку ковбаси чи ще щось, несла в руках, там взяла тележку, забула, виходячи на прохід, її пробити, все, викликається наряд поліції, складається протокол, кримінальна справа, суд, реальне відбування покарання. Ну, це був маразм. І для правоохоронних органів це величезна шквал роботи, і для пенітенціарної системи. Тому нарешті це виправили і замінили на адміністративне правопорушення. Це для бюджету, для держави набагато вигідніше.